У вас від цього звуку теж зводить щелепи. Жах перед візитом до стоматолога нам передався на якомусь генетичному рівні з радянських часів, коли про існування знеболювального ми просто не підозрювали. Нині інші часи, але лікувати зуби не лише страшно, але й дорого. Краще не хворіти і чистити зуби двічі на добу. Але от питання – чим? Чи усі зубні пасти однаково корисні? От ви звертали увагу на ось такі смужечки по краю тюбика. Чому одна червона, ось, а інша, скажімо, зелена? А є версія, що ось така чорна смужечка означає, що продукт складається повністю з хімії. Правда це чи міфи? І чи можна отруїтися зубною пастою чи порошком? Може краще взагалі по старинці чистити содою? Юлія Самсонова віднесла зразки різних паст до лабораторії і зараз розкриє секрети. Запорука розкішної посмішки. Що приховують виробники зубної пасти? Використовується триклозан, скажімо так, досить поширений антибіотик. Як ми щодня шкодимо здоров'ю, неправильно доглядаючи за зубами? Може бути, появиться чувствительність зубів. Та на що слід звертати увагу, коли купуємо засоби гігієни? Це одне з українських підприємств. Воно вже рік випускає те, від чого залежить наша посмішка та здоров'я. Це реактор, в якому відбувається сам процес виробництва. Тут змішуються всі інгредієнти. Зазвичай у пасту кладуть миючі речовини, абразивні компоненти, наприклад, соду, консерванти для довгого зберігання та фарбники. Але на цьому підприємстві рецепт пасти приховують. За 4 години виходить 250 літрів. Цю пасту ось-ось почнуть експортувати у ЄС. В самій же Україні органічні продукції поки не дуже довіряють. Органічні зубні пасти, вони плохо пеняться, у них нет красителей, у них нет ароматизаторов довольно сильних, как, например, ментоловый. И пациенты считают, что они плохо вычищают зубы, но на самом деле это не так. Ми здали на експертизу три різних зразки зубної пасти – органічну, середнього цінового сегменту та більш дорогу. І зараз дізнаємося, що приховується у їх складі. На будь-які смаки, на будь-який гаманець. Пасти, гелі, порошки. Що і як обирати? Ідемо за порадами. Аптечна вітрина із зубними пастами. Асортимент той самий, що і в звичайному супермаркеті. Та виявляється, для щоденного використання не підходить жодна. В склад входять ще лікарські засоби, або лікарські якісь екстракти лікарських трав, або якісь хімічні речовини, які дають виражений лікувальний ефект. Чому лікувальні пасти потрапляють на ті ж самі полиці, що і звичайні, гігієнічні? Адже у них нерідко є навіть антибіотики, які вбивають і корисні, і шкідливі бактерії. Вони не зареєстровані як лікарські засоби. Якби вони були зареєстровані як лікарські засоби, тоді треба було б їх продавати тільки виключно в аптеках. А так вони зареєстровані як косметичні засоби. Подразнення порожнини рота, чутливість і крихкість зубів – це лише початок переліку проблем, які на вас чекають через неправильний вибір засобу гігієни. Як обрати зубну пасту за складом? В інтернеті пропонують такий спосіб. Якщо на спайці тюбику рівцечка зелена, ця паста органічна. Якщо червона, вона містить суміш органічних та хімічних речовин. Якщо рисочка чорна, це 100% хімічна паста. То правда це чи міф? На прилавках легко знайти тюбики з білими та синіми смужками. Що вони означають? Нормування цих позначок в жодному нормативному документі відсутнє. Вона залежатиме виключно від, скажімо так, концепції дизайну, від побажання виробника і так далі. Тобто сильно приділяти, скажімо так, увагу цим позначкам не варто. Отже, ці помітки нам у виборі пасти не допоможуть. На що ж тоді звертати увагу? Найперше на вказані літери СЛС. Це миючі компоненти. Чим вони м'якіші, тим безпечніші для емалі. Самое известное для нас – это содиум лаурил сульфат. Самый мягкий из них считается – это лаурил сарказинат натрия. Лучше пасту брать именно с ним. Ледь не на кожному тюбику звичайної пасти, якщо не ромашка, то прополіс, а ще кальцій і фтор. І виявляється, не всі ці добавки потрібні нашим зубам. Екстракт ромашки, може бути якась алергія на деякі так, складники натуральні, так само і прополіс. Чи лікарські трави не для кожної людини, скажімо, це є позитивний вміст. Зубна паста з фтором, чи корисна вона? Медики досі сперечаються, адже цього хімічного елементу і так дуже багато у нашому навколишньому середовищі. Якщо мінералу в організмі занадто багато, є ризик захворіти на флюороз, який вражає зубну емаль.
Накопичуючись в надмірній кількості в організмі, викликає пористість структури зуба і, відповідно, згодом наш зуб може бути крихким. А щоб не ризикувати, денну норму фтору можна поповнити, з'ївши лише 2 яблука. А ще на цей мінерал багаті морська риба, молоко та навіть питна вода. Ще одне запитання, яке нас зацікавило – чи впливає ціна на якість зубної пасти? В ассортименте от 20 до 40 гривень знаходиться приблизно одинакова по качеству зубна паста. Експерти переконують, відмовитися варто лише від надто дешевої. Дуже дешеві зубні пасти. Вони мають в складі своєму речовини, які абразивні. То чим крупніше зерно, більш жорсткий вплив на зубну емаль. Значить, відповідно, в дуже дешевих пастах оце зерно якраз воно дуже велике. Так звана абразивність пасти на упаковках позначається літерами RDA. Оптимальний показник – від 20 до 60, у дитячі – від 20 до 30, у відбілюючій та пасті для курців – від 100 до 150. Останню можна використовувати не частіше 2 разів на тиждень, інакше зуби стануть чутливими. Ще один показник – термін зберігання. Чим він довший, тим більше у пасті консервантів. Зазвичай у натуральної зубної пасти він не перевищує 1 рік. Повертаємося до лабораторії за результатами дослідження зубної пасти. Ми попросили перевірити наявність небезпечних важких металів, свинцю та кадмію, кислотно-лужний баланс та кількість фтору. Всі 3 пасти відповідають требованням, які к ним пред'являються нормативним документом. Є лише одне але. Для щоденного використання підходить лише органічна паста. В цій пасті ми не обнаружили фтора, і производитель її не декларує, і рекомендує навіть для употреблення дитячої групи населення. Але на що ж орієнтуються працівники лабораторії? Міжгосударственний ГОСТ, ще який прийнят в 99-му році, ще навіть України, тобто в составі всіх прочих республік, і він до другого ГОСТа взагалі нет. А це стандарти майже 20-річної давнини. Тож не варто нехтувати консультацію лікаря у виборі зубної пасти. Адже за гучними маркетинговими гаслами виробників часто ховаються зовсім некорисні, а іноді навіть шкідливі речовини. Юлія Самсонова, Катерина Павловська. Факти тижня.